Вітаю! В ефірі Суспільного новини, у студії Ілля Контішев. 50 років шлюбу сьогодні святкує подружжя Козіних. Кореспонденти Суспільного побували в гостях у цієї пари. Сюжет готується до ефіру і зараз про це коротко. Надія та Олександр Козіни показують старі фото, розказують свою історію кохання. Надія Козіна – вчителька, нині голова правління ОСББ. Познайомились зі своїм майбутнім чоловіком у школі. Вона навчалась у 8 класі, він у 9. Олександр Козін – колишній військовий, закінчив танкове училище. До весілля пара зустрічалась 8 років. Запросив мене на танець, от, і звідти почалася наша дружба 8-річна. Там є такі фотографії, що ми зовсім юні. От, ми дивимося, то я говорю, що навіть і не віриться, що скільки ми вже і разом. Потрібно, якщо зустрічаються молоді, от, щоб вони... А зараз, знаєте, є любов з першого, кохання з першого погляду. От є так, що я говорю, от, бачиш, що це твоя людина, що це твій чоловік, можливо, майбутній. От, і треба, щоб вони побільше знали один одного. І також вступали, тому що всі живуть в різних сім'ях. В одній сім'ї уклад один інший, другі традиції зовсім інші. І не потрібно переносити, що я, у нас так, а у нас так. Якщо вже створюють сім'ю, то я говорю, треба набувати свої традиції, будувати. У подружжя Козіних двоє дітей та двоє онучок. Дівчата допомагають бабусі чепуритись перед поїздкою до центрального РАЦу на урочисту церемонію з нагоди золотого весілля. За 4 дні закінчується голосування за проекти, подані херсонцями в рамках бюджету участі. Один з них – капітальний ремонт фасаду історичної будівлі Херсонського палацу дитячої та юнацької творчості. Проєкт на громадський розгляд подала Євгенія Вірлич. Детальніше про це у сюжеті. Тут облицювальна шкатурка пластами сходить. І вже небезпечно, тому що навіть випадають цеглини і каміння з них. Вона обгорожена червоною стрічкою. Бачите, ми позначили небезпечну зону і намагаємося, щоб сюди діти зовсім не потрапляли, не приходили. Ну а ті, хто йде до спортивної школи через нас, бачать цю стрічку, просто обходять цю територію. Після того, як наш палац почав руйнуватися з 2002 року, зробили укріплювальні роботи, взяли в металеві каркаси. От з тих пір вони так і стоять, ржавіють, а в вікнах живуть горобці. Якщо оператор зараз наведе кінокамеру на сам верх масандри, то ви побачите, що там вже зруйнувалося все, вже залишилося каміння, яке теж руйнується, і вже воно просто падає на підлогу. Так як волога із середини, вибачте, знаружі потрапляє через цю кладку, то, звичайно, там сиро, там пліснява і все інше. Останній ремонт тут проводився 1963-го, коли будівлі надали статус палацу дитячої та юнацької творчості. Пам'ятка збудована більше 100 років тому, 1915-го, як резиденція херсонського губернатора, розказав краєзнавець Дементій Білий. Віталій Відчинінов, він був відомий тим, що він був депутатом Державної Думи і взагалі останній губернатор Херсонської губернії. Він помив в еміграції в Югославії. Якийсь час наприкінці Першої світової війни тут планувалося розмістити світу румунського короля. Тут розміщувалися ради профспілок і перша жіноча громадська організація. За словами Дементія Білого, наприкінці 1917 року у цій будівлі сталася важлива історична подія. Зібрався губерніальний з'їзд всіх представників земств, всіх міських самоврядувань Херсонської губернії, і вони провозгласили, вирішили визнати Херсонську губернію як частину Української Народної Республіки. Авторка проєкту розказала, що її дідусь Август Вірлич був херсонським істориком, журналістом і краєзнавцем. Досліджував історію міста, працював у палаці дитячої та юнацької творчості. Багато зробив для того, щоб будівлі надали статус історичної пам'ятки. Робота з пам'ятками – це була одна зі складових його роботи. Він ввів, зокрема, тут клуб екскурсоводів. Це було для підлітків, для студентів. Ну, взагалі, в принципі, це було дуже цікаво для всіх охочих. І мені дуже приємно, коли люди сьогодні, вже 2 роки, як його немає, до того він 5 років хворів, люди сьогодні згадують його цікаві екскурсії містом. Тобто його описи пам'яток, вони досі зберігаються.
Розмір громадського бюджету – 1,5 мільйона гривень, розказала Євгенія Вірлич. Говорити про те, скільки наразі коштує повний ремонт, повна реставрація, реконструкція – важко. Для цього потрібно зробити експертизу. Вона доволі складна, тому що це експертиза пам'ятки. І експертиза має проходити не лише фасаду, тобто того, що ми ремонтуємо, а всієї пам'ятки. І вже з експертизи буде видно, скільки реально потрібно грошей. Зараз ми говоримо про мінімум, який ми можемо взяти. Мій проект розрахований на 1,469 тисяч гривень. 500 голосів потрібно, щоб проект прийшов до списку на фінансування. На платформі громадського бюджету можна проголосувати за 6 проєктів за допомоги банківської картки чи додатку. Або у міській раді, маючи при собі паспорт. Голосування триватиме до 16 вересня включно. Оксана Хлєбус, Григорій Шматко, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон. О 15-й годині біля Палацу дитячої та юнацької творчості відбудеться акція на підтримку проєкту реконструкції заднього фасаду цієї історичної пам'ятки. Акція триватиме до 17-ї години. Також охочі можуть проголосувати на підтримку цього проєкту. У відділі реєстрації місця проживання фізичних осіб Херсонської міської ради запрацювала система iGo. Тепер потрапити на прийом до фахівця можна, попередньо зареєструвавшись онлайн. Повний сюжет дивіться у вечірніх випусках новин. Нині ж про тему – коротко. Приймати заявки онлайн від херсонців у відділі реєстрації місця проживання фізичних осіб Херсонської міської ради почали 8 вересня. Четвертий день у 126-му кабінеті триває прийом тих, хто записався в інтернеті. В цьому кабінеті у нас є спеціальна програма, в якій ми бачимо кількість заяв. Заяви були подані, перший день був понеділок, коли ми вже приймали людей, до нас приходили. Це було 7 чоловік, які були перші. Наша задача, коли людина подає заявку, її розглянути, дати свій коментар. Призначаємо ми зустрічі, відмовляємо людині. Ми бачимо скан копії, які нам надаються, бачимо інформацію, яка є в заяві. І людина сама має можливість вибрати час, коли їй зручно звернутися для нас для отримання адміністративної послуги. Якщо все добре, то ми даємо відповідь, вона надходить людині, що ми вже готові її прийняти. Наразі у мене все. Більше новин о 17-й у викладі моєї колеги Оксани Страмнової. Я ж з вами прощаюся і нагадую, підписуйтесь на наші сторінки в соцмережах UA/Kherson в Twitter та Telegram, телеканал Скіфія Херсон в YouTube, Facebook та Instagram. Також читайте нас на сайті КС Суспільне Медіа, слухайте на хвилях Українського радіо Херсон та не забувайте про новини на телеканалі UA/Kherson. На все добре, до зустрічі!